Так голосують учні Тернопільської школи номер 14. Для цього обладнали дві спеціальні урни, розповідає 11-класниця Софія Сворак. Я там маю бюлетень в руках. Тут вказано номер картки для голосування, прізвище, ім'я, по батькові учня. І ось тут є спеціальний квадратик, де треба поставити номер проекту, який ви хочете підтримати. Учасники учнівського самоврядування 14-ї школи подали на голосування 11 проєктів, каже голова конкурсної комісії Андрій Зелінка. За його словами, це найбільша кількість серед шкіл Тернополя. Деякі учні подавали проекти на доповнення тих відпочинкових зон, такі, наприклад, як там акваріум, коридорні шахи великого розміру, клас віртуальної реальності запропонували придбати шоломи віртуальної реальності, сонячний стіл, тобто і відпочинок, і підзарядка гаджетів. Також подали на велопарковку для велосипедів. У шкільній бібліотеці вирішили облаштувати сенсорну кімнату. Це один із проєктів десятикласників, розповідає Ірина Горькава. Вона розрахована для розвитку всіх наших сенсорних відчуттів, тобто нюх, смак, дотик та зір. Тут будуть різні кінетичні коврики спеціальні. Бюджет цієї кімнати 52 тисячі гривень. У Тернопільській школі ліцеї номер 6 старшокласники подали на голосування три проєкти. Серед них переносний інтерактивний куб, розповідає десятикласниця Наталя Гуць. За її словами, його кошторис 15 тисяч гривень. Куб представляє собою металеву конструкцію з лавками-гойдалками навколо та столом посередині. В кубі комфортно відпочивати, очікувати друзів та проводити навчальні заняття на подвір'ї. Цей куб буде розміщений позаду мене на нашому шкільному подвір'ї, і його можна буде пересувати в будь-який куточок території школи. 11-класники Софія Папірянська та Віталій Поворозник обговорюють інтерактивно-розважальну кімнату, проєкт якої вони ініціювали. Це буде і кінотеатр, і музичний клас. В день діти зможуть займатися на уроках музики, також тут можуть проводити заняття хор, музичні гуртки, вертеп і так далі. А також ввечері діти зможуть переглядати тут фільми, художні, наукові та збагачуватись духовно. Голосування триватиме до 9 листопада, каже речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Кожна школа отримає на проєкти майже 76 тисяч гривень. Тобто переможців буде кожна школа. Переможе фактично 23. Є конкурсна комісія в кожній школі під час навчального процесу. Діти зможуть проголосувати. Голосувати зможуть лише діти, які навчаються з 7 по 11 клас. Голосування за проєкти шкільного громадського бюджету у навчальних закладах проводять вперше, каже Мар'яна Зварич. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.